Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 5 листопада запам'ятається пропагандистам надовго. Нові вибухи в останкіно чергова атака за останній тиждень дрони успішно атакують телевежу, від якої залишилась лише назва, все телекомунікаційне обладнання згоріло. Удар був також нанесений по студіях, які там знаходились. Пораненого Соловйова, за даними телеграм-каналі, вивели зараз його підключили до апарату ШВЛ. Указ для пропагандистів мовчати про ці удари, бо якщо ЗСУ навіть до Останкіно дістає, на вулицях почнеться паніка, тому скавульчання Соловйова чи Скабєєвої на цю тему ви не почуєте. Крім того, вибухи лунають по всіх чотирьох аеродромах Москви. Літаки намагаються взлетіти. Працює ППО. Кремлі евакуюють помста за обстріли. В той же час також телеграм-канали передають, що в підмосков'ї знову горить храм війни Путіна. Окрім того, нова пожежа спалахнула поблизу та в самому Мавзолеї. За останні дні понад 100 дронів різного типу та ракет вразили територію Москви та Кремля. Зокрема, одразу після того, як була обстріляна Україна, накрили Москву. Горить Кремль, чергове пошкодження Мавзолею. Було прийнято рішення евакуювати ті. Лоленіна у інше відповідне місце. Червона площа мавзолеї, закриті для відвідування. ЗСУ пообіцяли потужну відповідь на кожен обстріл. Заступник міністра оборони України Іван Гаврилюк розповів, що Україна продовжує роботу над модернізацією ракети Нептун, і однією з її приваг буде не обмежена заборонами партнерів ураження території Росії. Про це 24-му каналу розповів Роман Світан, полковник запасу ЗСУ. Льочик, інструктор, військовий експерт. Він переконаний, що потенціал української ракети дозволить її знищувати. Російські об'єкти вдали. Кому тилу створення нової версії ракети Нептун для ураження наземних цілей було в планах розробників щодо початку повномасштабного вторгнення її потреба була обумовлена тим, що ЗСУ потрібна була зброя для ураження наземних цілей на відстані понад 300 кілометрів. Дальність будь-якої близькозвукової крилатої ракети визначається кількістю палива, яке вона може взяти на борт. За великим рахунком, така ракета це труба із крилами, що має двигун у задній частині систему керування у середній частині, та бойову частину на кінці пояснив будову Нептуна. Світан, відповідно, що більше палива до ракетного двигуна буде вбудовано в ракету, то більшою буде її дальність. Зазвичай збільшення дальності досягають або зменшенням бойової частини, або збільшенням об'єму самої ракети. Саме над цим найімовірніше і працюють зараз українські конструктори. 500 кілометрів, на які гіпотетично зможе працювати модернізований Нептуна 24 й канал. Це фактично відстань до Москви. Для нас зараз дуже важливо переносити бойові дії на територію противника. Саме довкола Москви зосереджена найбільша концентрація військових. Об'єктів розповів військовий експерт. Втім, остаточне завершення модернізації та її промислове масштабування є не настільки легкою справою, як може здатися. Модернізована версія Нептуна стане фактично новою ракетою, тому що є потрібно наново спроєктувати і створити для неї нові пускові установки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.